Залишилась в нього наразі мені відомо мама. І ще відомо про те, що це його не перший виїзд з зону АТО. Мобілізований був до Національної гвардії, відслужив в Національній гвардії, після звільнення повернувся додому і продовжив свою військову службу у 14-й бригаді, підписавши контракт. Загинув на блокпосту, виконуючи військове своє службове завдання. Сьогодні доставлений до моргу Попасної, так як служив він в Попаснянському районі біля Катеринівки.